З контролю за іноземними активами Міністерство фінансів США наклало санкції на трьох чиновників з Малі за співпрацю з Вагнером. Про це повідомили прес-служби Мінфіну США. Там наголосили, що санкції є відповіді на дії конкретних людей і не спрямовані проти народу Малі. Першим в цій трійці фігурує міністр оборони цієї країни, полковник Садіо Камара. За даними США, він спланував і організував розгортання Вагнера в цій країні, а в 2021 році він кілька разів з'їздив до Росії, щоб домовлятися про це. Йому допомагав нинішній начальник штабу ВПС Малі полковник Алубой Діара. Його заступник, підполковник Адама Багайоко, працював над забезпеченням розміщення ПВК Вагнера в Буркіна-Фасо. Крім того, він допомагав Вагнеру видобувати золото в цій країні.